Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. У Росії виникне велика проблема в майбутньому наступі. Понад 2/3 російських танків, які українські військові знищили за останні місяці, було знищено за допомогою FPV-дронів, повідомили у Foreign Policy. Представник НАТО, зокрема, говорить про це. Саме дефіцит бронетехніки може суттєво вплинути на майбутній наступ Кремля. Зазначається, що FPV у багатьох випадках замінили для українських військових дефіцитну артилерію. У відповідь російські окупанти дедалі більше переймаються щодо засобів маскування для своєї техніки, оскільки у загарбників уже не вистачає бронетехніки, йдеться в матеріали. Аналітики пишуть, що такими темпами Кремль може втратити свою чисельну перевагу в танках. Це ускладнить росіянам проведення наступальних операцій у майбутньому. Але в Росії все ще спостерігається перевага в живій силі. На фоні контрнаступу Росії, які прогнозують, які анонсують, одним із головних міст та наступу називає президент України Володимир Зеленський місто Харків. Президент України Володимир Зеленський не виключає наступ на це місто і каже, що для російського диктатора Путіна Харків є символічним, а Путін хворий. Це додаю я. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю заступнику головного редактора Білд Паулю Ронсхаймеру заявив, що Путін, звісно, хотів би захопити Харків, бо для нього це великий символ. Харків, одна зі столиць України, має велике символічне значення, але ми робимо все можливе, щоб цього не трапилося. Путін розуміє лише силу. Він відчуває як тварину. Якщо ти не можеш захистити себе, він зруйнує ще більше. Його бажання – захопити всю Україну. Він знищить все. Він уб'є багато людей. Більшість людей не втечуть, тому він уб'є багатьох із них. Як це буде? Крові буде багато жертв, багато втрат. Ми говоримо про сотні тисяч. Ось такі наміри ще Путіна окреслює президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Білда. Тим часом за межами міста Харків солдати вже риють окопи, щоб підготуватися до російського наступу. Нагадаю, що буквально напередодні, 9 квітня, президент України відвідав нові оборонні об'єкти. Згодом у зверненні Зеленський зазначив, що російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється. Президент Зеленський побував на будівництві фортифікаційних споруд у Харківській області. Харківщина. Будівництво фортифікацій. Дякую всім, хто працює для того, щоб Україна була міцнішою, написав президент. Згодом у зверненні Зеленський зазначив, був на будівництві фортифікацій. Дуже важливе посилення цього напрямку. Російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється. Президент провів нараду також з усіма, хто перебуває на наших позиціях, та поговорив про відновлення нормального життя після російських ударів. Зараз створюються всі необхідні умови, щоб зменшити дефіцит електрики. Харків має отримати легші графіки. Окремо урядовці працюють над допомогою місту і області, щоб подолати наявні енерговиклики. Є правильні пропозиції, ми забезпечимо фінансування, сказав він. Зеленський також провів зустрічі з підприємцями Харківщини і в інтерв'ю Білду український гарант окреслив плани України щодо власного контрнаступу. Давайте почуємо. Читати мені все. Так, ми маємо план контрнаступу. Ми обов'язково переможемо. В нас немає альтернативи. Але я не можу цього обіцяти і назвати дату. Для цього ЗСУ потрібна зброя, зокрема зі Сполучених Штатів. Так, у Росії більше людей, більше зброї, але об'єднаний Захід має сучасні системи озброєнь. Тому ми отримуємо певні технології. І якщо ми продовжимо нарощувати виробництво, якщо отримуємо ліцензії від наших партнерів, то справа не в кількості людей. Справа в якості зброї. Про що ще говорив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для видання Білд? Про можливі переговори, які нам пихають час від часу, ці голуби миру. Ми їм завжди радимо самим поступитися своїми територіями або йти на компроміси з диктатором. Подивилась би я на їхню поведінку. Що ж каже Зеленський? Тут ми маємо справу із Путіним щодо переговорного треку. Все, що він говорив досі, після цього він чинив інакше. Звісно, його слово виїденого яйця не вартує. Ми не можемо йому довіряти, каже Зеленський. Можна домовитися про все, але питання в тому, чи він цього дотримуватиметься. І, очевидно, всім адекватним людям, що ні. Про заклики заморозити конфлікт також прокоментував Зеленський. За його словами, Путін використовує замороження війни лише для підготовки до нового нападу. Звичайно, дехто буде щасливий. Світ скаже, так, нам вдалося заморозити конфлікт, ракети не літають. Але це тільки доти, доки Росія не збільшить виробництво та запаси військової техніки, ракет, безпілотників і не проаналізує всі помилки, яких припустилася спочатку. Про ракети Таурус і боязкість Олафа Шольца, канцлера Німеччини, також
поговорив президент України Володимир Зеленський із кореспондентом Білда. Він каже наступне: у наших партнерів є певна зброя, яка потрібна нам сьогодні, щоб вижити. Вона потрібна Україні, щоб вижити. Я просто не розумію, чому ми не отримуємо цієї зброї. Наскільки я розумію, канцлер каже, що Німеччина не є ядерною державою, що це найсильніша зброя у Німеччині, сказав Зеленський. Погодився теж, як і ми тут говоримо, що Олаф Шольц боїться ядерних загроз Російської Федерації. Але я не думаю, що це захистить світ від ядерної загрози з боку Росії, сказав президент України.